Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Треба відділитися від Росії фізично, пише Ігор Ляшенко, далі в оригіналі. Війна закінчиться, ми переможемо. Росія, скоріш за все, збереже свою цілісність в нинішніх кордонах або суттєвим ядром навколо Москви без кавказьких країн та окремих територій на кшталт Калінінграду, Кенінсбергу. А значить, лишиться потенційна загроза агресивних дій з боку Росії щодо України, інших країн-сусідів та й будь-якої країни світу. Тож ми з союзниками мусимо планувати заходи щодо запобігання такої агресії. Заходів буде багато, запровадимо їх комплексно, з тим, щоб задушити гідру рашизму в її голові. Менш з тим, треба відділитися від Росії і фізично, причому не сільським парканом з сітки рабиці, а повноцінними інженерними спорудами. Ось ще деякі заходи на кордонах. Ліквідація військових загроз. Російський Чорноморський флот ліквідовується. Військово-морські сили Росії обмежуються мінімальною кількістю катерів для несення прикордонної служби. Севастополь оголошується демілітаризованим містом без будь-якої військової інфраструктури. Шалену багаторічну мілітаризацію Севастополя треба припинити зовсім. Севастополь – місто-курорт. Припинення руху мостом через Керченську протоку або цілковите зруйнування цього мосту. Наймасштабніший захід – створення суцільної демілітаризованої зони вздовж українсько-російського кордону. Завширшки 2-20 кілометрів в залежності від специфіки території. Надання Україні та союзникам право безперервного контролю за пересуванням військ та вантажів на території Росії на 100 кілометрів глиб. Так, це 2000 кілометрів. Проте думаю, що союзники допоможуть і облаштувати таку ДМЗ, і контролювати на колишню територію. В свою чергу, в окупованому Росією Криму почалася паніка. Тамтешні мешканці масово виїжджають або ж готуються полишити півострів. Про це свідчить переписка кримчан у соцмережах. Вони налякані та кидають усе – дім, меблі, речі. До такої реакції спричинило повідомлення російського терориста Гіркіна. Він заявив, що найближчим часом Україна може зруйнувати Керченський міст. Залишилося тільки по мосту вдарити і все, ми в капкані. Треба їхати, поки ще є можливість, пишуть у коментарях. Росіяни хвилюються, що через Маріуполь українські військові нікого не жалітимуть, навіть мирне населення. А також пишуть, що Лукашенко вже таємно домовляється із Заходом та Україною, бо зрозумів, Путін програв війну. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.